Доброго дня! Я рада вітати вас на телеканалі «Миколаїв». В ефірі програма «Розмова на тему». Сьогодні ми зустрічаємося у студії із видавцем пані Іриною Гудим. Доброго дня, пані Ірино! Здравствуйте! Я дуже рада бачити вас у нашій студії. Приводів для сьогоднішньої нашої програми чимало. Незабаром відкривається виставка «Миколаївська книга». Я знаю, що там буде чимало робіт представлено виданих у вашому видавництві. Про них ми обов'язково сьогодні поговоримо. І так само дуже цікава робота, нещодавно була презентована у Миколаєві. Це книга Владислава Пархоменка і Тетяни Губської «Честю і кров'ю вінчане». Так само я знаю, що у вашому видавництві була ця книга видана, там вона побачила світ. І пропоную сьогодні дещо зупинитися, хоча у наступних програмах ми зустрінемося із авторами обов'язково, але про саму ідею і про її втілення теж сьогодні хотілося б з вами поговорити. Договорились. Хорошо. А на початку, шановні глядачі, я пропоную вам переглянути відеоматеріал, присвячений історії створення саме цієї книги «Кров'ю і честю вінчане». А після цього ми повернемося до студії і поговоримо з пані Іриною Гудим. «Честю і кров'ю вінчане» – напис краєзнавець Тетяна Губська знайшла під час дослідження тієї частини кладовища. Тут були поховані учасники і російсько-французької війни, і розстріляні полонені, а згодом і репресовані під час революції 1917 року. Та найбільше зацікавили істориків загиблі і поховані тут в часи Першої світової війни. Вони уходили з цього світу в свої 20-23 роки. Як правило, не встиг залишити потомство. Війна вбивала одразу кілька поколінь неродившихся миколаївців. І з нашими миколаївськими фаміліями. Це синів'я наших купців, надворних совєтників, преподавателів, воєнних людей. Можна сказати, що це воєнна еліта нашого міста. Колись поховання цих людей рахувалися тисячами. Сьогодні ж, розповідає краєзнавець, залишились лише зо три десятки понівечених могил. Решту вандали розвалювали протягом останніх 25 років. Єдине, що залишається незмінною згадкою про той період – дослідження, описані в книзі «Честю і кров'ю вінчане». Для студентів ці історії стали справжнім відкриттям. Поразило те, що ось ці хлопці, вони не боялися йти на війну і були готові захищати свою родину. Зачепило те, що ці хлопці були набагато старші від мене, їм було 20-25 років, і вони йшли на війну, вони не боялися. І, чесно кажучи, мені було якось моторошно трохи, жаль їх. Студенти зізнались, що подорож викликала багато запитань про міста та його славетних жителів. Завершилась екскурсія біля поховань відомих миколаївців середини 20-го століття. Серед них – адмірали, військові, колишні очільники міста. Отже, як я і обіцяла, трохи поговоримо про цю книгу «Честю і кров'ю вінчане». Це видання, воно має велике значення, власне, для історії нашого краю, для збереження цієї історії. Ця книга дуже довго готувалась к печаті, і вона була підготовлена вже к століттю Першої мірової війни. Ви знаєте, працюючи над цією книгою, я проводила паралелі, вони настільки сьогодні созвучні з сьогоднішнім днем і то, чим закінчилася ця історія. І для тих, хто не встиг побувати на презентації цієї книги, я приглашу їх на наступну презентацію, яка буде проходити 21 числа, в четвер, цієї неділі, в 17 часов в бібліотеці Кропивницького. І там, совместно з Юрієм Любаровим, з його репринтним изданием по окупації німців, ця тема теж буде задействована, і вона буде широко розкрита. І ви зможете і пообщатися з авторами, і побільше узнати тайн, побільше узнати того, о чому хотіли сказати Владислав Пархоменко, Тетяна Губська. І тут в цій книзі є ще третій автор, Віталій Черкесов, який підготував свій очерк. В цій книзі він теж присутствує. Ця книга на сьогоднішній день, вона є таким своїм родом экскурсом не только в историю, но и в сегодняшний день. Потому что здесь точно так же описываются волонтеры Первой мировой, их работа в госпиталях, отсюда люди уходили на фронт, сюда они возвращались. Здесь многие из них похоронены на Николаевском некрополе, сюда приходили
цинковые гробы. Здесь их хоронили с нашего Николаевского вокзала, привозили после боев погибших героев. И вот как жители города Николаева относились к этому волонтерству? Что происходило в городе? Как, чем жил город Первой мировой войны? Вот об этом эта книга. Я думаю, что для любителей истории и любителей города Николаева это такой особый экскурс в историю. Тем более, что эта тема очень мало подымалась, и очень немного книг, которые рассказывают именно об этом периоде жизни нашего города. Дійсно, і видань мало є сучасних, і даних збереглось, на жаль, не так багато про початок ХХ століття. Погодьтеся. Да, тому що в більшості сім'ї ці воспоминання були під запретом, і так сложилась наша історія, що в більшості своєму ці теми не затрагивались більше 100 лет, не подымались вообще. Чимало документів було знищено? Ну, потому что люди боялись преследования, боялись того, что с ними будут. Так закончилась все это революция и то, что происходило в Николаеве, можно сейчас только по таким изданиям найти какие-то более очень кропотливая и серьезная работа и Владислава Пархоменко, Татьяны Губской над этой рукописью. Здесь архивные материалы, здесь очень много исторических справок, поэтому я думаю, що для наших жителів це буде дуже цікаво. Це дійсно дуже важлива інформація, і прекрасно, що ця книга побачила світ. Події відбувалися понад 100 років тому, і я знаю, що пані Тетяна Губська дуже захоплена людина і чимало уваги привертає вивченню цієї теми. Нагадую вам, шановні глядачі, що з авторами книги «Честю і кров'ю Вінщини» ми зустрінемося у наших наступних ефірах, тому стежте за програмами «Розмова на тему». І так само, як вже сказала моя гостя, ця книга буде незабаром знову презентована у бібліотеці імені Кропивницького, і вона буде, я впевнена, представлена на виставці «Миколаївська книга». Да, з нею можна буде познайомитися, подержати її в руках. Ну і на презентації, можливо, ті, хто хочуть приобрести її, зможуть у автора купити цю книгу. Тому що тираж небольшой, він практично весь передан, благодаря фонду Василія Капацина, передан непосредственно в систему бібліотечної, школьної бібліотеки і бібліотеки нашої бібліотечної городської асоціації. В дитячі, в дорослі, всі ці книги передані для поповнення фонду. Вот я благодарю этот фонд, потому что на самом деле сейчас очень сложно найти меценатов, которые вот таким образом... Через покажу книгу, дуже гарне видання. Ви можете зараз ще раз просто поглянути на обкладинку, а про зміст ми поговоримо дещо пізніше. Поэтому в реалізації цієї книги очень мало. Только вот авторские экземпляры, ну, может быть, 50, не больше книг на двоих авторов. Все остальное. Якщо говорити безпосередньо, повернутися до теми виставки «Миколаївська книга», взагалі наступний тиждень, він буде дуже насичений подіями, зокрема, у житті бібліотек і музеїв. Ну, я не тільки бібліотека, музеї, але я думаю, що це буде насичена життя для тих, хто взагалі інтересується і читає книги. І для більшості людей буде дуже багато відкриттів, новинок і дуже багато цікавих зустріч. Я хочу вам представить совершенно свежую книжку, которую еще никто не видел, она не презентовалась. И презентация ее будет не в рамках Николаевской книги, чуть позже. Это поэзия Ларисы Матвеевой. Известная николаевская поэтесса выпустила свой замечательный поэтический сборник. Немножко позже об этой книге мы поговорим, потому что очень хорошие, замечательные стихи у Ларисы. В рамках проведения выставки в библиотеке Лягина будет встреча с автором Лидией Гулько по скайпу, потому что она проживает в Киеве. Это киевский автор. Это киевский автор, но она родилась в Николаевской области, и поэтому отдает приоритет всегда и печатает свои книги в Николаеве. Первая книга, которую мы издавали, это «История Николаевской друкарни».
первой гражданской друкарни. И вот сейчас уже таємничі знаки або були витока української письменності. Така серйозна заявка на дослідження. Автор этой книги работает в музее, который находится в Лавре, музее книги, и будет возможность с нею непосредственно пообщаться в скайпе, поговорить и встретиться. А сама книга тоже будет представлена на выставке Миколаевской? Будет обязательно представлена как новинка. Я просто говорю о тех книгах, которые на сегодняшний день у нас изданы. И вот передо мной совершенно свежая, ее еще не видел автор, еще не держал в руках. Это книга Татьяны Премьера. Премьера книги, детской книжки, съедобная азбука Татьяна Куприевич. И здесь замечательный художник этой книги. Зовут ее Оксана Владимирова. Вот, здесь вот такие прекраснейшие иллюстрации, очень яркие, очень насыщенные. Потримайте, будь ласка, щоб встигли роздивитись зараз наші глядачі, чуть-чуть. Тому що дійсно такі великі на цілу сторінку ілюстрації. Такие вот яркие, великолепные работы. Чем эта книга интересна? Прошу прощения. Эта книга создана двумя людьми, у которых есть проблемы в жизни, и они с ними удачно борются. Если можно воды. Ми попросимо зараз асистентів склянку води для нашої гості, а я ще раз покажу вам обкладинку цієї надзвичайно гарної книги. Будь ласка. Одразу ж скажу, що автором книги Тетяна Куприєвич – це мама, тобто людина, яка добре знає, які потреби є у дітей, як говорити з дитиною для того, щоб добре дати їй відчути інформацію. І з вашого дозволу зараз кілька рядків просто з їстівної азбуки зачитаю, щоб ви зрозуміли, шановні глядачі, наскільки легкі тут рядки. Ми з А почистим апельсин, такой здесь яркий, он один. На Б бульйон готовим з мамой, он для дітей полезний самий. Тобто, дійсно, дитині легко запам'ятати ось такі яскраві малюнки, короткі такі рядочки, дуже зручні для запам'ятовування. І дійсно, дуже приємно тримати цю книгу в руках, дуже гарне видання, глянцеві такі сторінки, такий папір досить цупкий, тобто навіть дитина молодшого віку вже з 3 років може самостійно гортати цю книжечку, тримати її в руках. До того ж, тут є і вірші, не присвячені вже літерам, садівництво, є короткі оповідання, тобто тут, незважаючи на назву «Їстівна азбука», «Съєдобна азбука», це російськомовна книга, незважаючи на назву, є ще чимало цікавих і віршів, і оповідань. Я думаю, що ця книга буде близька і батькам, які читатимуть її своїм дітям, і зрозуміла малюкам, власне, з найменшого віку. Правда, пані Ірино? Так. І я повинна поблагодарити Виталія Кубу за підтримку цієї книги, за те, що він знайшов і автора, і художника к этой книге, поддержал Сергей Машненко тоже, потому что на сегодняшний день эта книга будет передана в детские библиотеки, школьные библиотеки, и мы сможем благодаря вот такой спонсорской, меценатской помощи, чтобы эти книги пополнили бібліотеки нашого міста. І нам особливо приємно сьогодні відзначити, що дитячі книжки теж видаються і видаються у Миколаївському видавництві. Тобто не лише дорослі, серйозні такі історичні дослідження, а й про молодших наших читачів не забувають автори і видавці. Але, пані Ірино, ви вже сказали про те, що книга незвичайна і люди, які її створили, мають особливу історію свого життя. Давайте, якщо це можливо, трохи так розкриємо таємницю і розкажемо, з якими складнощами доводиться боротися і як вдало вони це роблять, даруючи світові такі витвори. Ну, у Тетяни Куприєвич
есть ребенок-инвалид, с которым она очень серьезно занимается, и благодаря вот ее кропотливому труду, ее вот такой вот большой любви и родилась эта книга. Она автор, и ей хотелось что-то своему сыну дать более яркое, более красивое. А художник, который работал над этой книгой, девочка, которая уже работала в издательстве у Ильи Шполянского, иллюстрировала, вот. Эта девочка тоже Оксана Владимирова, замечательный художник, очень яркий колорист, очень красивые у нее иллюстрации, очень сочные. Вот. У нее есть потеря слуха. И благодаря семье и вот такой реализации этот проект увидел свет. И я хочу им пожелать больших-больших успехов. Я хочу им пожелать вот, быть примером для других людей, у которых есть какие-то проблемы в жизни. И так как они с такой лучезарностью, солнечным таким теплом делятся с людьми, очень мало таких людей. Поэтому я им очень благодарна за сотрудничество. Они, ну, как бы меня покорили своей теплотой, душевностью и тем, как они преодолевают жизненные трудности. Я очень уважаю таких людей, которые умеют реализовывать свои мечты, идеи, вот. И я их поздравляю сегодня. Они еще не видели эту книгу, только увидят во второй половине дня, мы с ними встретимся. Вот, я их поздравляю с выходом этой книги и желаю им, ну, как желают кораблю большого, свежего попутного ветра, плавания в этом деле, многих-многих успехов еще на їх замечательному такому пути, который они для себя открыли. Скажіть, будь ласка, тираж цієї книги дозволить нам придбати її у вільному продажу? Чи теж поки що кількість екземплярів обмежена і здебільшого в бібліотеках цих книг? Ну, я думаю, що ми зможемо немножко продати, але в основному ці книги будуть в наших бібліотеках. Обязательно вони попадуть во всі школьні бібліотеки і в дитячі бібліотеки міста. А вот те авторские экземпляры, которые оставят себе наши авторы, вот я думаю, что их можно будет, наверное, приобрести, скорее всего. Мы еще не обсуждали этот вопрос, и мне трудно еще на него ответить. На выставке, думаю, что однозначно да. Ну, я переконана, що кожна мама, яка візьме до рук цю книгу, побачить, наскільки це корисна і, ну, дійсно яскрава, гарна, позитивна книжка, і вона стане нагоді для дітей, як я вже говорила, від 2, від 3 років, ну, я думаю, що років до 10 точно, бо там гарні вірші і оповідання теж дуже такі чутливі. Ну, я так розумію, що ви, як молода мама, у яких двоє совершенно замечательних малышей, ви це на самом деле вже оцінили, вот вона вам дуже... І ще раз нагадаємо, шановні глядачі, цю книгу, як і багато інших, ви зможете зустріти, познайомитися з нею на виставці «Миколаївська книга», яка незабаром відкриється у Миколаївській центральній бібліотеці імені Кропивницького. Це буде виставка «Миколаївська книга», і взагалі наступний тиждень подарує нам дуже багато зустрічей і подій у житті книжкового Миколаєва. Тому, будь ласка, стежте за анонсами. Дуже багато, практично кожного дня будуть відбуватися зустрічі з авторами, презентації, автограф-сесії. Тому цей тиждень обіцяє нам багато яскравих вражень. А пані Ірино, ще одна книга є у нас сьогодні на столі. Я сподіваюся, що вона теж буде представлена на виставці. І теж, наскільки я бачу, автор не миколаївський. Автор тоже не миколаевец. Это мое сотрудничество с замечательным человеком, который, чье имя вошло в книгу рекордов Гиннесса. Это спортсмен, человек, который активно занимается, пропагандирует активный образ жизни. Это Юрий Ежелин. Он живет в Киеве, работает там. Мы просто с ним очень много сотрудничаем.
и он меня поразил своим оптимизмом, своим умением подавать информацию очень легко и доступно. Эта книга «Как прожить на все 100, до 100 лет на все 100». Книга называется «До 100 на все 100%». «До 100 на все 100%». Вот. Эта книга, она о здоровье, о современном образе жизни, о том, как мы можем свое здоровье направить, кардинально изменив свое питание, свой образ жизни, сделать его более спортивным, более насыщенным, и сколько позитивных плюсов вы получите благодаря этому вот изданию. Що ж, ми бачимо, що навіть з тих матеріалів, які ви сьогодні взяли з собою на нашу зустріч, тут у нас є поезія, тут у нас є історичне дослідження, тут у нас є книга присвячена здоров'ю, здоровому харчуванню, здоровому способу життя, таємничі знаки або біля витоків української писемності, дитяча книга. Все це буде представлено на Миколаївській книзі. Тобто ми можемо собі уявити, що масштаби виставки будуть дуже вражаючі. Можно читать, знайде информацию для это себя. Это только мое издание, а там будут представлены все издательства, которые существуют на сегодня в Николаевской области, в Николаеве, кто активно работает, пропагандирует книгу. Вы сможете познакомиться со всеми книгами, которые вышли в течение 15-16 годов, и увидеть на презентациях авторов, с ними познакомиться и... Будет, например, такая встреча, это 21 числа, в четверг, это в 15 часов происходить будет в библиотеке Кропивницкого. Мы отдадим дань памяти Юрию Семеновичу Крючкову и расскажем о тех рукописях, которые он полностью подготовил к изданию. И это будет Лев Федорович Траспов и Василий Тарубара рассказывать о тех книгах, которые подготовлены в их изданиях. И согласовано с Юрием Семеновичем Крючковым. Что это за книги? Вы сможете там более подробно увидеть их и о них поговорить. То есть мова піде не лише про книги, які вже вийшли, а й про ті, які хотілося видати авторові, але, на жаль, не судилося поки що, як ми сподіваємося. Я думаю, що буде об'явлена підписка на ці книги, і от то кількість, хто підпишеться на ці книги, то і отримає ці екземпляри. Я думаю, що таким образом, тому що на сьогоднішній день ми не знайшли нікого, хто мог би взятися за це. Тобто в повному розмірі, хто міг би профінансувати видання книг. Зазначимо, що зустріч, вона і матиме таку назву. Ці книги мріє видати літописець міста Миколаєва Юрій Семенович Крючков. Тобто, дійсно сподіваємося, що така зустріч, така акція дасть свої плоди, і незабаром ми зможемо говорити про те, що і ці книги вийшли у світ. Так, мені дуже би хотілося, щоб ці книги побачили світ, тому що на сьогоднішній день ни одной книги Юрия Семеновича Крючкова найти в свободной продаже уже невозможно. Их практически нет. Может быть, только если где-то кому-то посчастливится в букинисте. Потому что все эти книги очень мгновенно и очень быстро разлетаются, потому что это история нашего города. І, на щастя, книги, присвячені історії Миколаєва, на сьогодні користуються попитом і у читачів, і у авторів. Ми бачимо, нові і нові видання з'являються. Надіємося, що наша робота всіх наших видавництв буде оцінена по достоинству нашими миколаївцями, тому що без вас наша робота становится бесполезной. Поэтому читайте, получайте удовольствие от открытия новых имен, новых авторов и новых книг. Ну і оскільки ми вже говоримо про виставку і запрошуємо на відкриття цієї виставки, 20 квітня вона відкривається, можливо, ми можемо трохи розкрити таємницю і сказати, хто з гостей завітає, з авторів, хто буде на відкритті присутній? Можливо, хтось не миколаївський? Ви знаєте, даже я не знаю всех тайн, которые подготовили замечательные сотрудники библиотеки Кропивницкого. И на самом деле будет очень много гостей, и будет очень много интересных лиц и открытий, поэтому спешите, приходите. Это будет открытие самой выставки будет в 2 часа дня
20 числа в библиотеке Кропивницкого, а вот 21 числа будет открытие мемориальной доски, посвященной нашему коллеге Валерию Карнауху. Открытие этой доски состоится в 11 часов на улице Ляхина напротив собора Успения Пресвятой Богородицы. Там последнее время работало издательство «Возможности Кимерії». Там буде відкриття цієї доски. Що ж, наступний тиждень обіцяє бути дуже насиченим, тому за його результатами ми обов'язково зустрінемося знову в студії і поговоримо про те, що ж подарував нам і цей тиждень, і сама виставка «Миколаївська книга». Я прощаюся з вами і можу побажати лише успіхів і плідної співпраці з миколаївськими і не тільки миколаївськими авторами. Нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із пані Іриною Гудим, видавцем і дуже захопленою творчою людиною, яка працює у Миколаєві, творить і допомагає нашим миколаївським авторам. Стежте за нашими ефірами, ми обов'язково зустрінемося у нашій студії і поговоримо про інші миколаївські книги.